Виконай ділення. 2,1316 поділити на 4,38. Для цього треба мішані числа перевести до неправильного дробу. 2 помножити на 16 буде 32. 32 додати 13 буде 45. 45 16. 8 помножити на 4 32. І додати 3 35. 35 8. Щоб поділити звичайні дроби, треба ділене помножити на дріб обернену до дільника. Дріб обернена до числа 35 восьмих, буде 8 35. Тому треба 45 помножити на 8, а 16 помножити на 35. Скорочення виконаємо на 8. Чисельнику 1, знаменнику 2. На 5. В чисельнику 9, знаменник 7. 9 помножити на 1 буде 9. 2 помножити на 7 буде 14. 9 14. -х. Ми виконали ділення. Вправа виконана.